за підтримки і за ініціативи президента України Володимира Олександровича Зеленського, Міністерства молоді і спорту України, Міністерства освіти України, за сприяння Всеукраїнських федерацій з видів спорту розроблено всеукраїнські змагання серед учнів загально-середньої освіти шкільної ліги пліч-о-пліч під гаслом «Разом до перемоги». Хочу наголосити, що це змагання не для галочки, а це дійсно один із зразків масового спорту. Ми з вами відповідальні за фізичний та психоемоційний стан наших дітей. І ці змагання розроблені для того, щоб їх розвантажити і емоційно налаштувати на перемогу і відволікти від наслідків війни. На сьогоднішній день шкільні ліги пліч-о-пліч – це один із видів масового спорту, розроблений за європейськими стандартами та зразками. Він традиційний та буде проводитися щорічно. Тому налаштовуємося дуже серйозно. Станом на сьогоднішній день вже пройшов перший етап. Це шкільний етап. Загалом всеукраїнські змагання шкільна ліга пліч-о-пліч буде проходити на 5 рівнях. Шкільний, місцевий, районний, обласний та всеукраїнський. Тому на сьогоднішній день за реєстрацією шкільна ліга пліч-о-пліч була припинена 31 січня по півночі. І ми маємо 1500 команд, які змагалися між класами і вийшли на другий рівень, 1287 команд з видів спорту. Більшість активних громад вже почали брендувати наші свої освітні заклади і придбавати іміджову продукцію, яка розроблена за стандартами. Хочу ще наголосити, що наша з вами робота – це залучити дітей та молодь до нових європейських стандартів.